Портрет знаного на Рівненщині краєзнавця Григорія Дем'янчука художник почав писати ще за його життя, а закінчив картину Михайло Йориш лише цьогоріч. Каже, вважав це своїм святим обов'язком. Втім, основною частиною творчого дороку майстра все ж є скульптури, а їх він виготовив понад 100. Пан Михайло – автор пам'ятників визволителям у Млинові та Корці. Свій досвід нині він передає студентам Інституту мистецтв. Спеціальні дисципліни – це значить і рисунок, і живопис, і, звичайно, викладаю художню кераміку. Так, відношусь до тих засновників цього мистецького напряму в нас. Митець стояв біля витоків кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва РДГУ, який нині виповнюється 20 років. З цієї нагоди півтора десятки педагогів кафедри представили на суд поціновувачів мистецтва спільну виставку живопису, ткацтва та кераміки. Творчі роботи викладачів, які не пов'язані навіть з викладацькою роботою. І хоча викладачі та студенти кафедри щороку презентують більше 10 різноманітних виставок, саме цю вони називають наймасштабнішою. Виставку з вірою у майбутнє всі бажаючі можуть побачити у залі обласної організації спілки художників України. Вона триватиме до кінця травня. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».